Добрий вечір. Мене звати Сольський Олександр Сергійович. Я є координатор проєкту з розробки інформаційного агрегатора «Пестициди під контролем». Сьогодні ми проводимо вебінар на тему «Пестициди під контролем. Порядок реєстрації та перереєстрації пестицидів в Україні». Вебінар проходить в рамках програми з аграрного та сільського розвитку «Агро», яка фінансується Агентством США з міжнародного розвитку USAID та реалізується компанією Chemonix International. Виконавець даного проєкту та організатор сьогоднішнього вебінару – громадська організація «Грант Експерт», міжнародний моніторинг процесу хімічної обробки рослин. Сьогодні також відбудеться презентація інформаційного агрегатора «Пестициди під контролем», який був розроблений в рамках даного проєкту. В рамках даного проєкту заплановано проведення 10 вебінарів. Це вже 9-й вебінар. Наступний вебінар запланований на 10 лютого. Теми вебінарів різні, але всі вони пов'язані з захистом рослин та врожаю від шкідників, хвороб та бур'янів, правильним поводженням з пестицидами та агрохімікатами. Інформація про них є в нашому календарі аграрних заходів, також буде на нашій сторінці в Facebook. Повний перелік вебінарів із циклу «Пестициди під контролем» ви можете переглянути на сайті Аграрії разом, розділ «Пестициди та агрохімікати», вебінари «Пестициди під контролем». Для участі вам потрібно зареєструватися на них. У проведених ви, відповідно, зразу потрапляєте на сторінку з записом вебінару. Ну, відповідно, на запланованому ви отримаєте доступ, по якому ви можете підключитися до вебінару. Сподіваюсь, воно буде корисне для вас і ви приймете в них участь. На жаль, нам поки що не вдалося отримати стабільний інтернет за відсутності світла, тому ми вимушені змінити формат проведення вебінару. Вебінар записаний завчасно, в нього включені відповіді на деякі питання, які були задані при реєстрації на вебінар. Під відео ви можете ще задати своє запитання або додати коментар. Сьогодні-завтра ми зберемо ці запитання, потім, в залежності від їх кількості та тематики, або зробимо відеовідповідь, або дамо відповідь на наступні вебінари, можливо, організуємо новий вебінар на дану тематику. Основні питання сьогоднішнього вебінару. Порядок реєстрації та перереєстрації пестицидів в Україні. Доповідач – Бірюліна Ольга Вікторівна, керівник групи консультантів з реєстрації пестицидів та агрохімікатів, фізична особа-підприємець, юрист. Друге питання. Можливості інформаційного агрегатора «Пестициди під контролем». Доповідач – Сольський Олександр Сергійович, координатор проєкту з розробки інформаційного агрегатора «Пестициди під контролем». Це основне, що я хотів сказати перед початком вебінару, і з задоволенням передаю слово Ользі Вікторівні. Доброго вечора, шановні партнери. Мене звати Ольга Бірюліна, я консультант з питань державних випробувань і реєстрації пестицидів і агрохімікатів в Україні. Ми з групою колег працюємо в даній сфері близько 20 років. Сьогодні ми розглянемо тему «Державна реєстрація та перереєстрація пестицидів в Україні». Визначимо термінологію, загальний опис діючої процедури реєстрації пестицидів, її відмінності від реєстрації агрохімікатів. Також розглянемо основні вже прийняті зміни стосовно реєстрації, які вступлять в силу найближчим часом, і дискусійні зміни, які знаходяться на стадії обговорення. Також розглянемо деякі інші вже прийняті зміни для вдосконалення держрегулювання в сфері поводження з пестицидами і агрохімікатами. Об'єктом сьогоднішньої дискусії є пестициди, відома категорія, нормативне означення якої зазнало останнім часом деяких змін. Основні два нормативні акти, які регулюють освітлювану тему, це Закон України про пестициди і агрохімікати від 2 березня 1995 року, далі буду використовувати термін «базовий закон», і постанова Кабміну номер 295 про затвердження порядку проведення державних випробувань, державної реєстрації і перереєстрації видання переліків пестицидів і агрохімікатів, дозволених до використання в Україні. Далі користуватимусь терміном «базова постанова» і ряд інших нормативно-правових актів. Діюча, але не остання редакція вищезгаданого базового закону вступила в дію в травні 2022 року, де імплементовані зміни, зумовлені військовим станом, і відображені в Законі про внесення змін до деяких законів України щодо безперебійного виробництва і постачання сільгосппродукції під час воєнного стану від 12 травня 2022 року, надає наступне визначення об'єкту нашої розмови.
Пестициди це токсичні речовини, їх сполуки або суміші речовин хімічного чи біологічного походження, призначені для знищення, регуляції, припинення розвитку шкідливих організмів, внаслідок діяльності яких втрачаються рослини, вражаються рослини, тварини, люди і завдається шкоди матеріальним цінностям, а також гризунів, бур'янів деревної чи гарникової рослинності, засмічуючих видів риб. Однак, вже з 28 червня цього 2023 року вступлять в законну силу основні положення змін до законодавства. Опублікований в кінці минулого року, 28 грудня, Закон України номер 2775 про внесення змін до деяких законів України щодо вдосконалення держрегулювання в сфері поводження з пестицидами і агрохімікатами, яким буде врегульовано ряд базових питань і впроваджено євроінтеграційні і дерегуляційні норми, і навіть дещо підкориговане означення термінології, дає інше правильне визначення категорії пестициди. Згідно з майбутньою редакцією базового закону, більше не актуалізуватиметься природа походження пестицидів, однак уточнюється, що в категорію пестицидів входять засоби захисту рослин. Принагідно зазначу, що в першому читанні законопроекту 4558, який є одним з джерел закону 2775, пропонувалось до пестицидів віднести регулятори росту рослин. В подальшому ця норма не була прийнята. Відносно ж регуляторів було прийнято уточнення, що це не лише препарати хімічного походження, а й будь-які інші ріст-регулівні продукти. Регулятори росту рослин – речовини, які впливають на процеси росту і розвитку рослин. Вимога про державну реєстрацію пестицидів і агрохімікатів вперше прописана в статті 4 базового закону. Стаття 7 зазначає, що державній реєстрації підлягають препаративні форми пестицидів і агрохімікатів. Отже, забороняються ввезення на митну територію України, виробництво, торгівля, застосування і рекламування пестицидів і агрохімікатів до їх державної реєстрації, крім випадків, встановлених законом. Звертаю увагу, що згідно майбутньої редакції базового закону, актуальної з червня 2023 року, ввезення чи пересилання будь-яких, навіть зареєстрованих пестицидів і агрохімікатів фізичними особами на митну територію України буде заборонено. Тобто, придбати їх законно фізичним особам можна буде лише на території України. Вимоги щодо проведення держреєстрації агрохімікатів і пестицидів не поширюються на дослідні партії, які використовуються для держвипробувань і наукових досліджень, виробництво на території України для експорту, а також на агрохімікати. Звертаю увагу, що саме на агрохімікати за переліком згідно з додатком до базового закону 24 позиції. Також цей перелік був суттєво доповнений на 18 позицій, згідно з законом про внесення змін щодо безперебійного виробництва і постачання сільгосппродукції під час воєнного стану, тобто з травня 2022 року. З переліком цих 42 позицій, які не вимагають державних випробувань та реєстрації станом на сьогодні, можна ознайомитись, відкривши додатки до базового закону. Зазначу, що з червня 2023 року цей список виключень також поповниться дігестатом, який утворюється в біогазових установках і використовується як органічне добриво чи покращувач ґрунту. Тобто цей продукт також можна продавати, використовувати, рекламувати без державних випробувань і реєстрації. Станом на сьогодні, крім того, дозволяється виключно використання залишків пестицидів, термін реєстрації яких закінчився протягом цілих 2 років. Але вже з червня цього року буде можливим також і застосування, і зберігання, і транспортування, і торгівля зазначеними препаратами протягом такого ж 2-річного періоду. Але, звичайно, не більше, ніж дата закінчення строку придатності. Це принципово розширює можливості роботи з залишками препаратів протягом достатньо тривалого часу. Наша тема звучить як державна реєстрація пестицидів, але неможливо говорити про неї чи про перереєстрацію, не зазначивши, що достатньо складний комплексний процес розпочинається з їх державних випробувань. Державне випробування пестицидів, як і агрохімікатів, вітчизняного іноземного виробництва проводиться уповноваженими Міндовкілля науково-дослідними установами, підприємствами і організаціями в порядку, визначеному базовою постановою 295. Порядок уповноваження науково-дослідних установ затверджений наказом Міндовкілля номер 392 від 28 грудня 2020 року. З текстом порядку і актуальним переліком уповноважених установ завжди можна ознайомитись в відкритому доступі на сайті зазначеного міністерства. Перелік доповнюється, змінюється. Станом на сьогодні акредитовано в цілому 13 науково-дослідних інституцій.
3 з них дозволено проводити токсиколого-гігієнічну оцінку, 9 – біологічну оцінку препаратів різних видів, комусь добрив, комусь пестицидів, комусь інших препаратів, на кожному окремих культурах. 6 установам дозволено робити екологічну оцінку різних видів препаратів, знову ж таки, на окремих нецільових об'єктах, наприклад, на бджолах або на птахах, на рибах і так далі. Звіти за результатами випробувань у раніше акредитованих українських установах, які втратили акредитацію станом на сьогодні, або власне досьє іноземного виробника, підлягатиме експертній оцінці з наданням наукових висновків і звітів, уповноваженими саме на сьогодні на відповідні дослідження установами України. Процес держвипробувань і реєстрації препаратів достатньо складний і багатоетапний. Я виділила приблизно 13 етапів процесу випробувань, які переходять один в інший. Починається випробування, складання заявки і формування пакету документів заявником для включення до плану державних випробувань в Україні. За загальним правилом, заявка з пакетом документів подається до Міністерства до 25 березня року випробувань. Далі відбувається власне включення препарату до плану держвипробувань. Укладення договорів з уповноваженими науково-дослідними інституціями на проведення випробувань. Подальший крок – це отримання дозволу Міндовкілля для іноземних препаратів на ввезення, для вітчизняних на виробництво дослідної партії зразків. Далі відбувається безпосередньо ввезення за дозволом або виробництво препаративних форм, а також безпосереднє закладення і проведення випробувань. Випробування тривають, за їх результатами оформляються наукові дослідні звіти науковими установами. Для пестицидів передбачена наступним кроком наукова експертиза матеріалів обґрунтування гігієнічних нормативів і регламентів безпечного використання. Для будь-яких агрохімікатів цей етап відсутній. Наступним кроком, передбаченим за загальним правилом, є санітарно-епідеміологічна експертиза. Вона не вимагається зараз, у період дії військового стану, а також протягом 90 днів після його припинення чи скасування. Обов'язково проводиться еколого-експертна оцінка матеріалів, незалежно від наявності чи відсутності військового стану. Хочу звернути увагу, що до кінця року випробувань заявник повинен подати звіт про використання дослідних партій зразків. В разі позитивних висновків зазначених вище експертиз і оцінок відбувається розгляд науково-експертною радою при Міністерстві довкілля і надання рекомендацій і пропозицій про можливість проведення державної реєстрації препаратів. На основі зазначених висновків Міндовкілля приймає рішення про факт і можливий строк державної реєстрації препарату. Після сплати реєстраційного внеску відбувається затвердження зразка тарної етикетки, внесення відомостей про реєстрацію до Державного реєстру пестицидів і агрохімікатів, дозволених до використання в Україні. Заявник повідомляється про реєстрацію препарату письмовим повідомленням. Необхідною умовою початку процесу держвипробувань є включення препарату до плану державних випробувань в Україні. На заявника за дорученням виробника обов'язково, або виробника, якщо він одночасно виступає і заявником. До речі, заявником може виступати і іноземна юридична чи фізична особа-підприємець. Покладається право подання до Міндовкілля, клопотання і заявки про включення препарату до плану держвипробувань. Для пестицидів це так звана частина А заявки з передбаченим базовою постановою пакетом супровідних документів. Загально кажучи, окрім доручення від виробника заявнику в разі відмінності цих осіб, супровідними документами є матеріали, на базі яких формується заявка за розділами. Донедавна реєстрація препаративної форми в країні виробництва була обов'язковою умовою для ввозу незареєстрованих зразків і, відповідно, для допуску препарату до випробувань і майбутньої реєстрації в Україні. Закон 1586 від 30 червня 2021 року, який вступив в силу з 1 серпня 2021 року, цю норму скасував. Дослідні партії зразків відповідних препаративних форм ввозяться в Україну для препаратів іноземного виробництва чи виготовляються в Україні для українських препаратів лише в науково обґрунтованих кількостях і за відповідними дозволами Міндовкілля. Державні випробування препаратів з новою діючою речовиною проводяться протягом 2 повних вегетаційних періодів. З відомою речовиною
яка входить до складу вже зареєстрованого препарату, такого ж призначення для тієї ж групи культур, можуть бути здійснені і протягом одного вегетаційного періоду. Випробування проходять два етапи – польові і виробничі. За результатами державних випробувань пестициду, як і агрохімікату, в принципі, уповноважені установи оформлюють і передають заявнику звіти про науково-дослідні роботи для подальшої їх подачі самим заявником до Міндовкілля на експертизи, оцінки і для подальшої державної реєстрації препарату. На підставі позитивних результатів випробувань і наданих заявником матеріалів досліджень Міндовкілля на платній основі проводить необхідні експертизи, оцінки і державну реєстрацію препарату. Перелік документів, які повинні супроводжувати подане заявником клопотання і власне заявку про державну реєстрацію препарату. Оскільки ми говоримо про пестициди, то заявка складається з частини А по препаративній формі і частини Б по діючій речовині, і вимоги до їх оформлення зазначені в пункті 20 базової постанови. Додатково до інформації і документів, поданих при включенні препарату до плану держвипробувань, необхідні такі дані. Матеріали досьє на діючу речовину і препаративну форму, довідка про сталість складу препарату, технічні умови на діючу речовину чи форму для препаратів українського виробництва, власне звіти про результати державних випробувань, якими мають бути обов'язково передбачені і регламенти застосування, і гігієнічні нормативи, методи контролю, методичні вказівки визначення вмісту залишкових кількостей пестицидів у сільгосппродукції, кормах, харчових продуктах, ґрунті, воді, повітрі, методики визначення відповідності пестицидів і агрохімікатів сертифікатам якості. Також додається зразок етикетки і інструкція безпечного використання. Знову подається довіреність на право представництва виробника щодо державної реєстрації в даному випадку препарату. Якщо препарат має мікробіологічне походження, обов'язково додається свідоцтво про депонування штаму і паспорт штаму мікроорганізму. Для препаратів для роздрібного продажу населенню обов'язково подається опис тари. Державна реєстрація препаратів, які виготовляються на території України, проводиться після реєстрації діючої речовини в Комітеті з питань їх регламентування МОЗ. Як згадувалось вище, в переліку етапів процесу реєстрації за загальним правилом подані матеріали на препарат проходять санітарно-епідеміологічну експертизу, а також еколого-експертну оцінку, адже позитивні їх висновки є обов'язковою умовою державної реєстрації. Однак норма про санепідемекспертизу і необхідність висновку за її результатами призупинена на період дії військового стану і 90 днів після його закінчення, тому станом на сьогодні реєстрація проходить без цього етапу. Результуюче заключення про реєстрацію не обов'язково має бути позитивним. Може бути прийняте і рішення про відмову в реєстрації, і про скасування або зупинення державної реєстрації препарату. Підстави таких рішень і умови їх оскарження прописані в базовій постанові пункти 23 і 28. Пестициди і агрохімікати реєструються так звано постійно, терміном до 10 років, на 5 або 10 років. Препарати, інформація про які на момент держреєстрації не може бути надана Міндовкіллю в повному обсязі, але гігієнічні властивості і сфера застосування, яких дають змогу вважати ризик небезпечності несуттєвим, можуть бути зареєстровані експериментально, строком до 2 років. Строк експериментальної реєстрації може бути продовжено ще на 1 рік. Зареєстрований препарат заноситься до Державного реєстру пестицидів і агрохімікатів. Зміна, на яку зверну вашу увагу, це те, що діючим законодавством передбачено видання паперового переліку пестицидів і агрохімікатів. Всі ми знаємо наш відомий жовтий, товстий перелік пестицидів і агрохімікатів, дозволених до використання в Україні щорічним виданням доповнень до нього. Про нові зареєстровані, а також заборонені до використання препарати. Однак змінами, які вже вступлять в силу в червні 2023 року, випуск паперових переліків пестицидів і агрохімікатів не передбачений. Державний реєстр ведеться в електронній формі і безкоштовно оприлюднюється на сайті Міндовкілля. Тема нашої дискусії передбачає обговорення і перереєстрації пестицидів в Україні. Перереєстрації не підлягають препарати, щодо яких в Україні або за її межами одержані нові, раніше невідомі дані про їх небезпечність або недостатню біологічну ефективність цільового призначення. Перереєстрація за загальним правилом відбувається в порядку, передбаченому для державної реєстрації, з проходженням тих же експертиз і оцінок. Але, звичайно, є виключення. Підстави для перереєстрації, необхідні експертизи, реєстраційні внески зазначені в таблиці, яку ви можете бачити на екрані. Триває перереєстрація препарату залежно від виду реєстраційної дії від кількох місяців до 2 років. На специфіці кожного зупинитись за браком часу неможливо, але ми радо проконсультуємо вас в разі звернення, щоб заявник міг розпочати процес вчасно і заздалегідь.
Іноді процес навіть потрібно починати за 2 роки. Наприклад, у випадку розширення сфери застосування препарату, коли необхідні проведення біологічних випробувань, регламентація речовин через комітет гігрегламентування. Тобто процедура займає такий самий строк, як реєстрація нового препарату. Існують і інші специфічні процедури, як, наприклад, реєстрація під додатковими торговими назвами, зміна назви або адреси виробника, зміна найменування препарату тощо. Такі дії не вимагають експертиз, а деякі не вимагають навіть сплати реєстраційного внеску. За клопотанням заявника на підставі належних підтверджуючих документів відповідні зміни просто вносяться до Державного реєстру. Під час підготовки вебінару прозвучало прохання висвітлити ряд питань. Зокрема, як діяти, коли є необхідність на зареєстрований препарат отримати реєстрацію додаткової торгової назви? Існує 2 шляхи вирішення цього питання, залежно від потреби заявника. Перший – це реєстрація другої торгової назви на основного заявника препарату. Це не є перереєстраційною дією, вона не потребує експертиз, лише сплати внеску в розмірі, як за перереєстрацію, на сьогодні це половина реєстраційного внеску. Цей процес займає від кількох днів до тижнів. Іншим шляхом є реєстрація так званого клона препарату чи паралельна реєстрація на іншого заявника за листами доступу до досьє від виробників препформи, діючої речовини і листом-дозволом від основного заявника. Це повноцінна перереєстраційна дія, яка вимагає проходження необхідних експертиз і сплати реєстраційного внеску, половинному від загального розміру, як це зазначено в таблиці. В обох випадках реєстрація буде прив'язана під основну, з її ж терміном дії в електронному реєстрі, і маркуватися вона буде не серією А, а серією В. Ще одне питання було, як діяти, коли вже зареєстрована діюча речовина в складі іншого зареєстрованого препарату, а потрібна реєстрація іншого препарату. Потрібне правильне розуміння питання потенційним заявником нового препарату. Просте співпадіння назви діючої речовини зареєстрованого препарату і того, що планується до реєстрації, жодним чином не означає, що це однакові діючі речовини. Є багато препаратів на базі гліфосату чи іншої діючої речовини, але це все різні реєстрації. З письмової згоди виробника, власника досьє, може бути використано лише досьє на абсолютно ту ж саму діючу речовину. 100% ідентичність складу, домішок, абсолютно той же виробничий процес і абсолютно той же виробник. Аналіз ідентичності такої речовини і можливості використання наявного в складі реєстраційного досьє на інший зареєстрований в Україні препарат проводить установа, яка здійснювала токсгігооцінку раніше зареєстрованого препарату. Однак це не відміняє необхідності державних випробувань нового препарату, не змінює реєстраційний процес, але може скоротити витрати на частину досліджень, які стосуються такої діючої речовини. Отже, в даному випадку додаткові кроки заявника на початку процесу випробувань, у випадку лише впевненості, що речовина дійсно абсолютно та ж, це отримання офіційного дозволу від її виробника і власника досьє на неї, на використання такого досьє на речовину для реєстрації іншого препарату. Далі – узгодження з токсиколого-гігієнічною установою переліку необхідних додаткових документів від виробника, це можуть бути сертифікати або інші запитувані документи, для проведення оцінки такої ідентичності і в результаті замовлення на науково-дослідній установі такої оцінки. Наступні кроки – всі кроки стандартного процесу держвипробувань і держреєстрації. Отримали також питання про можливість реєстрації лінійки препаратів в складі однієї реєстрації. Існують випадки, коли кілька марок добрив, звертаю увагу, що мова йде виключно про добрива. Питання ніяким чином не стосується пестицидів чи інших категорій препаратів. Добрива мають однакову препформу, тобто всі вони рідина, порошок тощо, коли вони є подібними, але лише з деякими розбіжностями в концентрації діючих речовин. Тоді, у випадку лише позитивного попереднього аналізу науково-дослідними установами, які будуть проводити в подальшому державні випробування, останні можуть бути проведені із марками одного добрива. І подальші експертизи і реєстрація буде здійснена одна. Кількість і вартість досліджень такої лінійки, звичайно, буде більша порівняно з простим добривом, оскільки потрібно дослідити усі марки добрива. Також було питання про те, чи впливає і як на процес реєстрації в Україні наявність реєстрації препарату в інших країнах світу. Як згадувалось вище, до 1 серпня 2021 року реєстрація пестициду, мова йде лише про пестициди, в країні виробництва була обов'язковою умовою ввозу дослідних зразків, відповідно організації всього процесу випробувань і реєстрації в Україні. На сьогодні такої вимоги немає. Тобто в Україні можуть запускатись у випробуванні і для державної реєстрації препаративні форми, які не зареєстровані в країні виробництва.
Не існує також спрощеної чи відмінної процедури випробувань або реєстрації чи відмінної процедури випробувань або реєстрації зареєстрованих в інших країнах препаратів. Однак, препарати, які зареєстровані, наприклад, в Сполучених Штатах Америки або в країнах ЄС, зазвичай мають повне досьє високої якості як на препаративну форму, так і на діючу речовину, що дозволяє уникнути необхідності проведення деяких досліджень в Україні. Відбувається експертна оцінка матеріалів наданого досьє з відповідним зменшенням часових і фінансових витрат. Однак, безумовно, дослідження, які є обов'язковими в Україні, мають бути проведені виключно в Україні і проводяться лише в ній. Хоча деякі моменти нещодавно прийнятого закону про внесення змін до деяких законів України про вдосконалення державного регулювання в сфері поводження з пестицидами і агрохімікатами, про який ми говорили вище, і не стосуються, власне, питань реєстрації пестицидів і агрохімікатів, але вони важливі. Тому коротко хочу акцентувати увагу на них. Більшість з них, як зазначалось в моїй доповіді вище, вступають в законну силу 28 червня 2023 року. А вимоги щодо маркування і пакування і наслідки неналежного його здійснення лише з 1 січня 2024 року. Зокрема, в статті 10 базового закону про пестициди і агрохімікати з 1 січня 2024 року передбачається суттєва зміна. Вся інформація про пестицид чи агрохімікат має бути поміщена на етикетці. Пестициди і агрохімікати повинні бути упаковані і марковані в спосіб, який мінімізує ймовірність їх помилкового сприйняття як харчового продукту, напою, лікарського засобу або корму. Препарати з невідповідним маркуванням, пакуванням, розміщенням інформації про товар на його упаковці підпадають під визначення фальсифіковані пестициди і агрохімікати і підлягатимуть вилученню і утилізації згідно з положеннями статті 1 і 15 базового закону державними інспекторами. Так само під визначення фальсифіковані пестициди агрохімікати підпадатимуть пестициди агрохімікати, які не відповідають іншим встановленим вимогам, та або продукція, на пакуванні якої зареєстрований знак для товарів і послуг використовується з порушенням прав власника. Також відмінено обов'язкове страхування господарської діяльності в сфері зберігання і застосування пестицидів і агрохімікатів. В той же час екологічний ризик діяльності, пов'язаний з ввезенням на вид на територію України пестицидів і агрохімікатів, їх транспортуванням і використанням підлягає обов'язковому страхуванню. Ми обговорили діючу станом на сьогодні нормативно-правову базу реєстрації і деякі вже прийняті нововведення, які вступлять в силу пізніше в регулюванні обігу пестицидів. Агрохімікатів також. Подальша гармонізація українського галузевого законодавства з європейським втілюється через різне бачення цього процесу. Відповідна законотворча ініціатива реалізована, наприклад, через зареєстровані в Верховній Раді України законопроекти номер 4600 від 16 січня 2021 року про захист рослин і свіжий законопроект уже від цього року 8340 від 9 січня 2023 року про державне регулювання сфери захисту рослин, які підлягають подальшим дискусіям і оформленню у законодавчі акти. Окремо хочу зупинитись на оприлюдненому на сайті Міндовкілля законопроекті про розміщення на ринку засобів захисту рослин і агрохімікатів, який пропонується авторами як такий, який має замінити базовий діючий закон про пестициди і агрохімікати і сприятиме законодавчому врегулюванню питань проведення процедур реєстрації засобів захисту рослин і агрохімікатів у відповідність до вимог законодавства Європейського Союзу. Серед нововведень зазначеного законопроекту, зокрема, проведення оцінки уповноваженими установами і схвалення органом реєстрації діючих речовин засобів захисту рослин з внесенням в відповідний державний реєстр. Також схвалення і оцінка антидотів і синергістів. Держреєстрація буде можлива лише препаратів з схваленими зазначеними складовими. Схвалення діючих речовин засобів захисту рослин має стати обов'язковою умовою допущення препаративних форм таких засобів до державних випробувань і наукових досліджень. Тобто першим етапом буде схвалення діючих речовин в разі прийняття даного законопроекту. Також встановлюються вимоги до ад'ювантів і коформулянтів. Передбачається окреме затвердження переліку коформулянтів і ад'ювантів, які заборонені до використання в складі препаративних форм. Нормативно також буде передбачено можливість отримання дозволу на доступ, чи як він буде називатись в остаточному законодавчому документі. Це офіційний документ від власника даних в інтересах іншого заявника.
Також передбачена дуже важлива відміна необхідності державних випробувань агрохімікатів, до яких входять і добрива, які відповідатимуть спеціально встановленим критеріям їх оцінки і вимогам до маркування. Тобто, в разі прийняття законопроекту у відповідній редакції, необхідність випробувань дуже багатьох добрив буде скасована. Дозвіл у можливих випадках застосовувати метод екстраполяції даних з діючої речовини на препаративну форму. Часто заявник має досьє на діючу речовину, але вимагається проведення додаткових дослідів на препаративній формі. Зараз з метою досягнення цілей біоетики і зменшення випадків випробувань препаративних форм на тваринах пропонується запровадити можливість використання методу екстраполяції, звичайно, в тих випадках, коли це можливо. Передбачено також серед інших норм нанесення на упаковку і тару унікального ідентифікатора з метою запобігання і протидії обігу фальсифікованих засобів захисту рослин і агрохімікатів, контролю за їх обігом і утилізацією. Передбачається, що всі чинні на дату набрання чинності законом, прийнятим на базі цього законопроекту реєстрації пестицидів і агрохімікатів, відповідно до на сьогодні діючого закону про пестициди і агрохімікати, залишаються чинними до моменту їх завершення, без необхідності схвалення діючої речовини. В цілому, державна реєстрація пестицидів, як і агрохімікатів, є лише однією з складових обігу, регулювання якого це динамічний процес, який вже зазнав і продовжуватиме зазнавати серйозних змін, направлених на вдосконалення держрегулювання в сфері поводження з ними і на виконання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом щодо, зокрема, гармонізації профільного законодавства України з відповідною нормативно-правовою базою ЄС. Дякую. Дякую, Ользі Вікторівні, за доповідь. Якщо у вас виникли додаткові питання, ви можете задати їх в коментарях до вебінару або напряму звернутися до Ольги Вікторівни у приватному порядку. Контакти для зв'язку є на першому слайді її доповіді, а також зараз на екрані. В описі до відео також ви знайдете посилання на додаткові матеріали. Це підстави для прийняття рішення про відмову реєстрації, а також інформація, яка має бути на етикетці. Переходимо до наступного питання. Можливості інформаційного агрегатора пестициди під контролем. Доповідач Сольський Олександр Сергійович. Інформаційний агрегатор пестициди під контролем розміщений на сайті інформаційно-аналітичної системи Аграрії разом. Переходимо з першого ж банера. Мета даного проєкту – це допомогти мікро, малим та середнім сільськогосподарським підприємствам покращити якість управлінських рішень щодо безпечного та дозволеного використання пестицидів та агрохімікатів у їх діяльності. Інформаційний агрегатор є безкоштовним для користувачів, єдине, він має певні обмеження для незареєстрованих користувачів, але після реєстрації користувач має повний доступ до його можливостей. Сьогодні в своїй доповіді по інформаційному агрегатору я в основному зверну увагу на ті особливості, які будуть корисні для тих, хто займається реєстрацією, перереєстрацією пестицидів та агрохімікатів. Основою інформаційного агрегатора є база пестицидів та агрохімікатів. На сьогоднішній день вона налічує понад 7600 препаратів, які зареєстровані в Україні з 2008 року. Ви можете відфільтрувати ці препарати відповідно до типу, або переглянути перелік препаратів, які дозволені до використання в 2023 році. На даній сторінці ви бачите перелік пестицидів та агрохімікатів, які дозволені до використання в Україні в 2023 році, станом на 12 січня 2023 року. Ви можете відфільтрувати по типу препарату, по діючій речовині, препаративній формі, по характеристиках, хімічному складу і так далі. Хочу зразу звернути увагу на те, що система не є заточена під якусь конкретну організацію. Організації та препарати розташовані, є декілька варіантів сортування препаратів та організацій. Перше – це в алфавітному порядку. Друге – це препарати, які дозволені до використання і мають 4 клас безпеки. І третій варіант – це в випадковому порядку. Перелік пестицидів та агрохімікатів, дозволених до використання в Україні,
будується на основі Державного реєстру пестицидів та агрохімікатів. Так як було зазначено вище, Державний реєстр пестицидів і агрохімікатів ведеться в електронній формі та розташований на сайті Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України в електронному вигляді. Він собою являє екселівський файл. В даному випадку ви бачите 2 мегабайта, трішки більше, ніж 2 мегабайта. І відповідно ви можете його скачати і використовувати. Останнє оновлення було 30 січня, його виложили вчора. Ми якраз над ним працюємо і також оновимо. Він викладається сюди на сайт раз в місяць, інколи 2 рази в місяць. Останній раз він був викладений 15 січня, якраз ми оновили перед цим. Зараз працюємо над даним оновленням. Це екселівський файл, і з ним не дуже зручно працювати. Ми розробили на нашому інформаційному агрегаторі інтерактивну версію даного реєстру. Відповідно, він представляє собою таблицю. Ви можете відфільтрувати те, що вас цікавить, наприклад, по номеру реєстрації, по даті реєстрації, а також коли діяв той чи інший. Тут зібрана основна інформація, ви можете натиснути і подивитися більш детальну інформацію про реєстрацію даного препарата. Також, якщо кликнути на назву препарату, ви переходите на його реєстраційну карточку. В реєстраційній карточці ви можете побачити основну інформацію по даному препарату. Також система автоматично перевіряє діючу речовину даного препарату і додає додаткову інформацію, зокрема, чи дозволений цей препарат для організацій, які працюють з USAID. Також може бути додана інформація стосовно, чи дозволений даний препарат для використання в європейських країнах. Це робиться автоматично на основі інформації про діючі речовини, які дозволені або заборонені в Європейському Союзі. Також система, якщо не вказано при реєстрації або в описі препарату клас безпеки для бджіл, система може визначити його, тут з'являється зірочка, на основі препаратів, які також мають цю ж саму діючу речовину, такий ж самий орієнтовний вміст, і відповідно показують цю інформацію. І зразу, відповідно, йде рекомендація стосовно його застосування. Якщо ви реєструєте, ви також і ви можете нам дати цю інформацію, дати опис відповідно до даного препарату, зображення, також інструкції, і відповідно ця інформація буде доступна для користувачів. Інформація про реєстрацію. Відповідно, на цій сторінці зібрана на основі Державного реєстру вся інформація стосовно реєстрації препарату, відповідно, при клацанні ви бачите більше інформації. Червоним кольором відмічені ті реєстрації, які втратили вже чинність. У даному випадку термін дії посвідчення завершився, так як він був до 2022 року. Також ви можете побачити аналоги препарату. Зразу хочу відмітити, що ці аналоги система підбирає автоматично на основі діючої речовини. Я розумію, що кожен препарат має свої особливості виготовлення, відповідно, кожна компанія має свої таємниці щодо виготовлення. І в даному випадку ми просто показуємо ті препарати, які мають діючу речовину. Далі користувач може перейти, відповідно ознайомитися з інструкцією до даного препарата і вибрати те, що йому потрібно. Ще хочу зазначити, що в нас також є калькулятори під'єднані, і автоматично можна розрахувати, наприклад, потребу
вказати, який запас потрібно, кратність обробки. Якщо є інформація, в яких упаковках воно розповсюджується. І далі можна також вказати вартість, і система автоматично розрахує, скільки вам потрібно купити, який буде запас. Якщо буде вказано ціна, автоматично ви побачите вартість продукції. Повертаємось. Також в інформаційному агрегаторі у нас є різні фільтра, органічне виробництво, безпечні для бджіл, для закритого ґрунту, для роздрібного продажу. Ця інформація береться на основі державного реєстру, а також з інструкції до препаратів. Також можна відфільтрувати по класу препарату. Є цілий розділ інформації по діючих речовинах. База діючих речовин. Ви можете відфільтрувати, знайти діючу речовину, або, наприклад, перейти і подивитися більше інформації по ній. Як вона застосовується, в яких препаратах вона міститься. В даному випадку тут йде сортування. На першому місці йдуть препарати, які містять найбільше даної діючої речовини, і відповідно вниз йдуть ті компанії, точніше ті препарати, які менше містять. Ви можете перейти відповідно на сам препарат і ознайомитися, більше дізнатися інформації по ньому. Група діючих речовин. Далі дозволені препарати без реєстрації. Спочатку перелік тих, які є в законі, а також ті препарати, які дозволені під час воєнного стану та протягом 90 днів з дати його припинення. Ви можете ознайомитися з цим переліком. Допустимі дози у повітрі, в воді та ґрунті. Відповідно, перед тим, як ви будете реєструвати, це також, я думаю, буде корисна для вас інформація. Відповідно, по кожній діючій речовині, відповідно до нашого законодавства. Якщо ви працюєте з країнами Європи, ви також можете переглянути базу діючих речовин, які є в Європі. Система оновлюється автоматично щодня. Останнє оновлення було сьогодні о 10 ранку. Червоним відображені ті, які заборонені до використання, і зеленим ті, які дозволені до використання. Дозволені в проєктах USAID. Відповідно, якщо ваша організація працює з проєктами USAID, відповідно, ви можете перейти, подивитися, які діючі речовини дозволені відповідно до ПЕРСОП. Інший розділ – це заборонені діючі речовини. В Україні, в ЄС, США, відповідно, в проєктах USAID. Максимальні залишки діючих речовин в продуктах. Відповідно, ви можете подивитися в Україні в розрізі діючих речовин. В розрізі продуктів, а також в ЄС, відповідно, за кодексами різними в США і в інших країнах. В інших країнах ми зараз працюємо, розширюємо цей перелік. Інструменти, які корисні. Перелік пестицидів і агрохімікатів. В даному переліку містяться повністю всі препарати, а не лише діючі. Тут також можна перейти і подивитися. Тобто зараз в системі 7600 препаратів, із них дозволено до використання 4950. Підібрати препарат. Даний інструмент корисний для багатьох аграріїв, тому що знати всі препарати
це нереально, тому легше скористатися даним інструментом. Система підбирає дані на основі інструкцій до препаратів. Відповідно, препарати, які можна прибрати, ті діючі речовини, які не цікавлять, і відповідно. Також перехід на сторінку препарату, та сама діюча карточка, яку я показував на початку. Порядок державної реєстрації. Цей порядок оновлювався в минулому році. Це якраз те, що стосується нашого сьогоднішнього вебінару. Ми оновлювали його в минулому році, а також сьогодні його також оновимо відповідно до доповіді, яка була перед цією. Реєстр пестицидів і агрохімікатів, інтерактивна версія, я показав. Для вас буде також корисна інформація по лабораторіях. Ви можете вибрати регіон, який вас цікавить. Наприклад, Запорізька область застосувати. І, відповідно, в даному випадку відображені лабораторії, які діяли станом на початок війни. По завершенню війни, нашій перемозі, ми оновимо даний список, і, відповідно, ця інформація буде більш актуальна. Ви можете перейти, відповідно, на сторінку і переглянути сферу акредитації, відповідно, та, яка була вказана, як акредитувалася дана лабораторія, і, відповідно, знати інформацію, і далі вже знати, чи звертатися до них, чи ні, чи можливо шукати інші, відповідно, контакти, які були вказані при реєстрації. Технології від виробників. Якщо ви зареєстрували свої продукти і хочете, щоб так, один із способів її продвигати, ви можете скинути нам ваш каталог, і, відповідно, ми розмістимо в цьому розділі, і люди будуть знайомитись, і, наприклад, тут фірми розташовані в алфавітному порядку, можна відкрити, побачити інформацію, яка міститься в каталозі, і скачати цей каталог. Якщо ви нам надішлете, то, відповідно, ми також зможемо розмістити їх. Зараз ми працюємо над оновленням цих каталогів станом на 23-й рік. Калькулятор я вже сказав. Також інформація по препаративних формах, відповідно до наказу. Найпоширеніші питання, перелік виробників-заявників, він будується на основі тих компаній, які вказані при в Державному реєстрі пестицидів і агрохімікатів. Перелік юридичних компаній, цей перелік також актуальний станом на початок війни. Також по закінченню війни ми його оновимо. Як берегтись від фальсифікату? Я вважаю, це також для вас корисний розділ. Ви можете нам, також тут є рекомендації від різних компаній стосовно того, як берегтися від підробки. Ви можете, якщо ваші препарати зареєстровані в Україні, ви бажаєте, ви можете скинути нам свої рекомендації, як берегтися від підробки, і, відповідно, ми також його додамо в цей розділ. База хвороб, база шкідників, база бур'янів. Тут є інформація відповідно до назви. Також можна зайти, подивитися більш детально по можливостях. Я розповідав на попередніх вебінарах, відповідно до тої тематики, наприклад, по картоплі, по зернових, і як працювати з нашим інформаційним агрегатом. Наш агрегатор постійно оновлюється, ми додаємо багато інформації, новини. До речі, ви також можете
підписатися на розсилку наших новин, відповідно, вибрати тільки ті категорії, які вас цікавлять, наприклад, засоби захисту рослин, і ви будете отримати щодня о 7 годині вечора новини, які стосуються даних розділів, які ви вибрали. Я думаю, також це корисно, вам буде простіше відслідковувати сучасні технології, сучасну інформацію. Якщо ви маєте якісь рекомендації, побажання, ви також можете звертатися до нас, ми будемо відповідно реагувати, додавати, наприклад, ті самі калькулятори можемо додавати. Якщо ви щось рахуєте вручну, дайте нам інформацію. Якщо ця інформація буде корисна для всіх, ми безкоштовно додамо даний калькулятор в нашу інформаційну систему. А на цьому в мене все. Дякую присутнім за потрачений час. Сподіваюсь, з користю. Залишайте питання, відгуки в коментарях. До зустрічі на наступному вебінарі. Мирного вам неба. Слава Україні!